Дорожче світло для підприємців та промисловців. Заплатити за таке рішення Національною енергетичною комісією доведеться нам усім, бо ціни на послуги та товари зростуть. Поки що йдеться лише про наміри нацрегулятора збільшити тариф на доставку електроенергії. Мої колеги разом з експертами рахували, наскільки подорожчає світло і чи можна цього уникнути. Колишній слюсар вищого розряду нині сам собі працедавець. Робить копії ключів. Установка чим точно не бере глибину. Верстати купував поступово. Береже їх, особливо в холоди. Навіть ночі я повинен підтримувати, вони повинні працювати мінімум 18 градусів, тоді от підшипники не клінять. Тепло в майстерні від електрообігрівачів. У холодну пору рахунки за світло у п'ятеро більші. На зимою півтори, може, тисячі, от отоплення. А цієї зими рахунки можуть бути ще більші. Нацрегулятор пропонує підвищити бізнесменам тариф за транспортування електроенергії. Є певні бізнеси, які дійсно від цього можуть постраждати в тому сенсі, що їх маржа зменшиться. І у збиток собі не працюватимеш, і вищі ціни на послуги клієнтів розлякають, каже Ігор. Ну, от, примір, от, стоїть 50 гривень. На 10% підніметься. Якщо мені не вигідно буде працювати, я піднімаю ціну. Чоловік, якщо не вигідно заплатити йому, він не зробить. Це замкнутий круг. Вищими тарифами чиновники ніби б'ють по енергокризі. Хочуть надбати гроші, аби «Укренерго» розрахувалося з боргами за зелені кіловати. Наш ринок знаходиться в великій колізії. Ну, це знов-таки втручання держави в ринок, це не дуже добре з точки зору ринку. Нацрегулятор пропонує тарифи вищі майже у 2,5 рази. В кінці кінців воно все ляже на собівартість продукції, що виробляється українськими підприємствами. Перекладати фінансовий тягар на бізнес через прорахунки НКРЕКП не треба, кажуть парламентарі. Саме цей орган, на наше глибоке переконання, є головним відповідальним за безлад, який є сьогодні в енергетиці, за борги генеруючих компаній. Розрахуватися з боргами можна, не піднімаючи тарифів, кажуть парламентарі. Підтримати закладення в державному бюджеті коштів державного бюджету у вигляді облігації внутрішнього займу для того, щоб покрити цей дефіцит. Горнятко за горнятком, Андрій заварює ароматну каву. Наскільки ціна напою залежить від ціни світла, він не уявляє. Та я не знаю, я тут просто роблю. А експерти порахували. Зазвичай доля досить невелика. Це може бути від 0,5 до максимум до 5% від загальних витрат ресторану або кав'ярні. А найбільше зростання тарифів за постачання струму на собі відчують промисловці. Ті, чиє виробництво дуже енерговитратне. Так чи інакше, за рік, за два все стабілізується. Але ж, ну, будуть качелі, гойдалка буде, ну, наразі восени, а взимку, коли споживання енергетики зростає в будь-якому випадку. Здорожчання електрики у переддень опалювального сезону – удар і по кожному з нас. Бо як не крути, усе буде в наших чеках за товари і послуги. Юлія Черкаська, Інна Гуріненко, Олександр Давиденко. Деталі.